Так, это ваше заручение. У мене немає доручення. А, я короче, це Людмила Константинівна. А, все. Ані, готово? Судове засідання Верховного суду у складі касаційного господарського суду у складі Верховного суду оголошується відкритим. Розглядається справа за касаційною скаргою товариства з обмеженою відповідальністю «Енергомаш Інвест» та ПАТ «Банк Кредитні Бро» на постанову Донецького поліційного господарського суду від 17.07.17 року та рішення господарського суду Запорізької області від 19 липня 2016 року у справі за позовом Макарова до Запорізький сталопрокатний завод товариства «Енергомаш Інвест», товариства «Торговий дім Метізи», ПАТ «Банк Кредит Дніпро», товариство «Запорізький Емаль Посуд» про визнання недійсним договору поруки від 28 травня 2009 року, укладеного між ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод», ПАТ «Банк Кредит Дніпро», право вимоги, по якому було передано до товариства «Енергомаш Інвест». Склад суду. Головуючий Ткаченко, судді Білогус Жукова, секретар Гаращенко. У учасників процесу відводи складу суду є? Пація присутня прокатного заводу, відводи відсутні. О, ваш є відвод? Ні. Шановні представники сторін, будь ласка, підніміться. Ваші процесуальні права передбачені 42, 43, 46 Господарського процесуального кодексу України, зрозумілі? Так. Повноваження касаційного господарського суду у складі Верховного суду, що передбачені статтею 300 ГПК, зрозумілі? Так. Суд не досліджує докази, не перевіряє докази, не дає їм оцінку. Перевіряє судові рішення, що є предметом оскарження на їх відповідність норму матеріального та процесуального права. Зрозуміло. Які-небудь питання до початку розгляду справи будуть? Немає. Сідайте, будь ласка. Право, одну хвилиночку. Справа була у суду є. Справа була призначена за клопотанням керуючого санацію НАГІ в режимі відеоконференції через Запорізький господарський суд. Ви з'явились в судове засідання. Так. Шановний арбітражний керуючий, про такі речі треба повідомляти суду. Тому що ми встановлюємо відеозв'язок, займаємо час, витрачаємо державні кошти на розсилання ухвал, а ви потім приїжджаєте до нас в судове засідання. Це добре, нема заперечень, але на майбутнє майте на увазі, що... Які у вас є клопотання ще? У мене клопотання. Відповідно до положень частини 3 статті 11 Закону України про судоустрій, статус суддів, учасники судового процесу, інші особи присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, установлених законом. Відповідно до пункту 1 статті 307 фізична особа може бути знята на фото, відео, кінах та іншого відео. Тобто ви заперечуєте, щоб здійснювалась відеозйомка так. Саме вас? Так. Не робить. Ми не заперечуємо. Це ваше право, яке передбачене законом. Прохання до представників преси. Арбітражного керуючого не зйомку арбітражного керуючого не здійснювати. Зрозуміло? Ні, ваша честь, не зрозуміло. Це відкрите судове засідання. Значить, шановний представник. Ваше прохання відхилено. Шановний представник. Винесіть окрему ухвалу суду, що ви забороняєте знімати. Я її зможу оскаржити в разі заборони шановний відеозйомки. Шановний представник, ви представляєте яку телекомпанію?
всеукраїнський журнал «Корупціонер в Україні». «Корупціонер в Україні». Так. Якщо б ви уважно слухали так. Прохання арбітражного керуючого і пояснення суду, то ви би зараз не говорили нам про винесення окремої ухвали, яка законом не передбачена. Ви можете здійснювати зйомку судового засідання, і воно дійсно є відкритим. І тому ми не забороняємо вам бути присутнім і здійснювати цю відеозйомку судового засідання. Але право, передбачене законом арбітражного керуючого фізичної особи, не здійснювати відеозйомку саме її. Зрозуміло? Дозвольте репліку. Зрозуміло. Впротив, в інакшому випадку ви змушуєте суд попросити вас припинити відеозйомку і покинути зал судового засідання. Перше доповнення теж про те, що ви кажете, відхиляється. Вибачте, тут суд відхиляє звернення клопотання, а не преса. Один момент. І друге. В 307 статті сказано, фізична особа – це посадова особа. Це не посадова. Це посадова особа. Шановний представник преси. Чому вона не забороняє в Запоріжжі в суді, коли її знімає суд? Шановний представник преси, припиніть, будь так, ласка, порушувати порядок в судовому засіданні. І, будь ласка, ви можете бути присутнім, здійснювати зйомку, але у відповідності до вимог закону це право сторони, любої, не тільки фізичної. Продовжено судове засідання. Так, у нас позивача Макарова хто представляє? Адвокат Погідна, так? І є сам я Макаров. Да, зрозуміло. Інші представники в судове засідання не з'явились. Повідомлені. Інші представники в судове засідання не з'явились, належним чином повідомлені. Заперечення будуть проти розгляду справи у відсутності інших представників. Пан Зеленського, адвокатом, забуде відсутність заперечення. У вас? Ні, заперечення. У адвоката немає заперечення. У березні 2016 року громадянин Макаров звернувся до господарського суду Запорізької області з позовом. З урахуванням заяви про уточнення заявлених позовних вимог до ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод», ТОВ «Енергомаш Інвест», ТОВ «Торговий дім Метизи», банк «Кредит Дніпро» про визнання недійсним договору застави 28.05.09.Z від 28 травня 2009 року. Позовні вимоги обґрунтовані тим, що спірний договір поруки, укладений між ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» та ПАТ «Банк Кредит Дніпро» на виконання кредитних зобов'язань ТОВ «Торговий дім Метизи», а також право вимоги, за яким було передано ТОВ «Енергомонтаж Інвест» відповідно до договору відступлення права вимоги від 25.07.13 року. При цьому договір поруки укладений з порушенням вимог 71-ї закону про акціонерні товариства та спірний правочин сприяв погіршенню фінансового стану ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод» та доведення його до банкрутства. Проте позивач про існування спірного договору дізнався лише у червні 2015 року під час ознайомлення з матеріалами справи про банкрутство ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод», що свідчить про непорушення позовної давності. Справа розглядалась судами неодноразово. Рішенням господарського суду Запорізької області від 19 липня 2017 року позов Макарова задоволено частково. Позовні вимоги до ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод» та ПАТ «Банк Кредит Дніпро» задоволено. Позовні вимоги до ТОВ «Енергомаш Інвест», торговий дім Метізи залишено без задоволення. Визнано недійсним договір поруки від 28 травня 2009 року з усіма змінами та доповненнями, укладений між Запорізький сталопрокатний завод, ТОВ «Торговий дім Метизи» та ПАТ «Банк Кредит Дніпро».
Ухвалу Донецького апеляційного господарського суду від 21.11.16 року було залучено до участі у справі товариство «Запорізький емаль-посуд» в якості відповідача. Постановою Донецького апеляційного господарського суду від 17 липня 2017 року. Рішення Господарського суду Запорізької області від 19 липня 2016 року в частині відмови в задоволенні позовних вимог до торгової дім Метізи скасовано та прийнято в цій частині нове рішення про задоволення позову Макарова до торгової дім Метізи про визнання недійсним договору поруки від 28.09 року з усіма змінами. Відмовлено у задоволенні позову про визнання недійсним договору поруки від 28.05 із усіма змінами про право вимоги, по якому передано в решті рішення суду першої інстанції, залишено без змін. В касаційних скаргах товариство з обмеженою відповідальністю «Енергомашинвест» та «ПАТБанк Дніпро» просять скасувати судові рішення, посилаючись на те, що вони постановлені порушенням норм матеріального та процесуального права, якими відмовити та відмовити позови. Так, представники «Енергомашинвест» у нас та «Банк Кредит Дніпро» у нас немає. Будь ласка, Макаров, що ви нам скажете? Адвокат відповів нам, що скажете з приводу касаційних скарг? Чергове суд, просимо врахувати всі ті висновки, які були зроблені у неодноразовому перегляді даного рішення по справі номер 908-62-16, а саме і висновки Вищого господарського суду і двічі розглядався Донецьким апеляційним господарським судом про те, що дійсно дана оскаржена правочин є неправомірною на підставі статті 71-72 закону України про акціонерні товариства, а також статті 235-215 Цивільного кодексу України, як такий, що вчинений з порушенням цих норм та був неприбутковим для ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» і сприяв негативним наслідкам та був вчинений на користь третьої особи. Хочу зауважити, що такий, як ми оскаржили правочин, це один із 30 правочинів, оскільки за спиною всіх акціонерів наглядова рада розподіляла майно ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» такими забезпеченими правочинами. І шляхом укладання неправомірних правочинів, яких було досить велика кількість, наслідками цього стало повністю зруйнування цього заводу, який має столітню давність. ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» на сьогоднішній день не існує. І на ньому працювало біля 4 тисяч працівників. Це було повністю зациклене виробництво зі своєю соціальною інфраструктурою. Але ж на теперішній час всі бази віддиха, все обладнання, всі станки, все зараз на теперішній час вирізано, розпродано. І первинно цьому сприяло саме безпосередньо ці неправомірні правочини. На теперішній час те, що у нас наша думка є правомірною, є дуже свіже рішення Верховного суду України, а саме номер 906/594/16 від 27 лютого 2018 року. Я, до речі, надала це рішення, оскільки воно тільки з'явилося в інтернеті, суддя Стрібінець, і відповідності до якого якраз і розглядалися спірний момент щодо застосування або закону України про акціонерні товариства, або закону України про господарські товариства. І саме якраз в цьому рішенні зазначається, оскільки, виходячи зі змісту наведених норм, колегія суддів вважає, що
З моменту прийняття закону про акціонерне товариство його норми стали спеціальними у регулюванні правовідносин зі створення діяльності припинення виділу акціонерних товариств, визначені їх правового статусу, прав та обов'язки акціонерів та підлягали застосуванню з моменту набрання чинності даного закону, а саме з 29.04.2009 року. Доводи скарженка про те, що не було проведено діяльність підприємства у відповідність законом про акціонерне товариство, коли її суд відхиляється, оскільки не означають, що норми згаданого закону не поширились на відповідне товариство. Відповідно до статті 8 Конституції України, в Україні визнається дія принципу верховенства права. У разі існування незгодженості між нормами, виданими одним і тим самим нормотворчим органом, застосовується акт, виданий пізніше, навіть якщо прийнятий раніше акт не втратив своєї чинності. Така неузгодженість може виникнути внаслідок того, що прийняття нової норми завжди супроводжується скасуванням застарілих норм з одного і того ж питання. При розбіжності між загальним і спеціальним нормам нормативно-правовим актом перевага надається спеціальним. Це якраз і свідчить про те, що в даному випадку наша позиція, що оскаржуємо правочин, а саме договір поруки ми правомірно оскаржували на підставі недодержання статті 71 закону України про акціонерне товариство, є правомірною. До того ж, повторно розглядаючи дану справу, Донецький апеляційно-господарський суд в своїй постанові від 17.07.17 року також визначився аналогічно з висновками Верховного суду, вище зазначені тільки що в постанові. І зазначив, що посилання від запорізького прокатного заводу на необхідне застосування цій справі положень частини першої та частини другої прикінцевих та перехідних положень закону України про акціонерне товариство також не приймається до уваги, оскільки на дату укладання договору поруки від 28.05.2009 року стаття 71 закону України про акціонерне товариство набула чинності та діяла без обмежень. А в подальшому зміни до договору носились також без врахування вказаної норми закону і змінами до неї. При цьому останні зміни до договору поруки були внесені 15.06.12 та часок статутної редакції Запорізького прокатного заводу зареєстрував 31.03.2011 року. Що ще раз підтверджує те, що у нас до того ж вже і Вищий господарський суд розглядав дану справу, також визначується, що є порушення статті 71 закону України про акціонерне товариство щодо вчинення правочину, учинення якого є зацікавленість, а саме такі правочини повинні бути виноситись на загальні збори акціонерного товариства. Тому просимо врахувати і висновки Верховного суду, це ж свіже рішення. А 27.02.2018 року, а також те, що неодноразово розглядалася справа і апеляційним господарським судом, а також вищим господарським судом, просимо врахувати все і задовольнити наші залишити в силі рішення першої та апеляційної інстанції, оскільки таке рішення воно є показовим, оскільки на підставі визнання одного із 30 правочинів якраз у нас і буде можливість відновити порушені права ПАТ «Запорізький станокопакний завод». Ви були ваші пояснення? У вас є запитання? У вас є запитання? Будь ласка. Я хочу доповнити, що дело это рассматривается уже два года, и уже все инстанции по два раза прошло. Даже Высший господарский суд один раз, там те недостатки, которые якобы были, ну или суд их обозначил, Донецкий господарский суд уже исследовал все, уже как бы, я считаю, что это дело идеально прошло все. И хотел бы еще заметить, что позиция Нагих, она непонятна, она это нонсенс, потому что это правовой нонсенс. Представитель Запорожского сталепрокатного завода, Санатор, он должен санировать предприятие, принять все меры для того, чтобы возобновить работу предприятия. А после того, как Запорожский сталепрокатный завод рассчитался своим оборудованием... Правильно суд зрозумів вас, що у вас було клопотання надати можливість вам надавати пояснення
российскую мову, оскільки процес і процесуальні документи прошу прощения, да, у нас складаються державною мовою. Ну, я плохо володію, разрешите російською. Суд не заперечує, до вас одне запитання, ви українську мову розумієте? Так, розумію, да. Перекладач вам ні. Не потрібен. Будь ласка, продовжуйте. Я продовжу. На них, то есть являюсь санатором за деньги Запорожского сталепрокатного завода, помогало выводить эти активы. Потому что после того, как Запорожский сталепрокатный завод выполнил свои обязательства по этим договорам поруки и залога, оборудование было передано Гамашу, и после этого Запорожский сталепрокатный завод набывает права стягивача. Но являясь официальным представителем Запорожского сталепрокатного завода, на них это не сделал, ни по одному из договоров. Хотя мы неоднократно, официально и в суде, и в несудебном порядке обращались с ней, как акционер, я обращался, чтобы она начала... Я акционером? Да, так, я являлся акционером, 40 тысяч акций был, но после того, как завод перешел в статью ликвидации, мои акции аннулировали, что является тем, что порушены мои права. Да, я был до момента ликвидации акционера 21,8% акций всего предприятия. Поэтому позиция на них – это неправильная позиция, преступная позиция, и она противоречит ее долгу санировать предприятие и принять все меры для возврата денег на предприятие, которое предприятию этому принадлежит. Но она этих мер не приняла. Она постоянно ведет борьбу с нами, и она постоянно ведет к тому, чтобы предприятие скорее ликвидировать, и все то, что было украдено с завода, не вернулось. Ну, прошу оставить решение Запорожского сталепрокатного завода в силе, Донецкого апелляционного господского суда в силе, так как уже, я сказал, два года это судовое справа идет, и правосудие важно, но оно также важно и своевременно. Зрозуміли ваше пояснення. У вас є запитання? У вас є запитання? Сідайте, будь ласка, будь ласка. У мене є декілька заперечень. Ви є ліквідатором чи керуючим санацією? Шановний суд, до понеділка я була ліквідатором. Однак у понеділок було винесено ухвалу, відповідно до якої я тепер керуюча санацією. Яким судом була прийнята ухвала? Господарським судом Запорізької області. На жаль, в мене не було можливості. Господарським судом Запорізької області у справі про банкрутство. Так, 908-34-68-313 була 34-68-313. Так, була розглянута заява одного з кредиторів, відповідно до якої... Із процедури ліквідації суд перейшов в процедуру санації? Да, була скасована у зв'язку з нововиявленими обставинами постанова від 30 березня 2015 року. І ми повернулись до... Від 30 березня 2015 року. Вона скасована у зв'язку з нововиявленими обставинами, переглянута у зв'язку з нововиявленими обставинами, тому ми повернулися до процедури санації. Будь ласка, продовжуйте. Так. По-перше, щодо застосування статті 71. Ми вважаємо, що ця... Судом було зроблено судами, було зроблено неправомірний висновок про те, що до цього договору можна застосовувати статтю 71 закону України про акціонерне товариство. У зв'язку з тим, що скаржуваний договір поруки він був укладений 28 травня 2009 року. Однак на час укладання цього договору ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод» не привело свій статут у відповідність до закону України про акціонерне товариство. Він зробив це лише 31 березня 2011 року. А у відповідності до роз'яснень Державної комісії з цінних паперів, якщо акціонерне товариство не привело у відповідність нормами закону про акціонерне товариство свій статут та усі свої внутрішні документи, то це означає, що акціонерне товариство має право керуватися в своїй діяльності з 30 квітня 2009 року по 30 квітня 2011 року законом України про акціонерне товариство. І таким чином, беручи до уваги, що на той момент саме статут Запорізького сталепрокатного заводу він не мав жодних
жодних обмежень щодо заінтересованих, щодо укладення договорів, щодо там кількості заінтересованих осіб у наглядовій раді. У зв'язку з тим ми вважаємо, що ми не можемо розглядати статтю 71 до цього правочину, і що правомірно діяла наглядова рада, коли давала дозвіл на укладення цього договору. Також хочу зазначити, що статутом також було надано дозвіл наглядовій раді на здійснення попереднього поводження питань, що розглядається правління щодо розпорядження майном, отримання кредиту, надання майна заставу та надання поруки. У зв'язку з наявністю роз'яснень Державної комісії з цінних паперів, у зв'язку з тим, що ця правова позиція також підтверджується рішеннями Вищого господарського суду від 19 грудня 2011 року та постанови Вищого господарського суду України від 23 січня 2014 року. Номерації постанов є у моєму відзиві. Та також хочу зазначити, що ця позиція також розглянута 30 січня 2018 року у справі 904/98/16 Верховним судом. Тобто на сьогоднішній день у нас є цілих два рішення, які я не ознайомлена з рішенням від 27 лютого 2018 року. Однак у рішенні, на яке я посилаюсь, там чітко було сказано, що дійсно у разі, якщо підприємство не перевело свій статут до норм закону України про акціонерне товариство, то на той момент товариство має право керуватися своїми внутрішніми документами. Також хочу зазначити, що посилання на 72 статтю закону України про акціонерне товариство також, яке робила і суд першої інстанції, суд другої інстанції, незважаючи на те, що ми казали про те, що це є неправомірно посилатися на статтю 72, її не можна використовувати у цих правовідносинах у зв'язку з тим, що саме на момент укладення договорів наглядова рада діяла у тій компетенції, яка була їм надана статутом України. І зважаючи на те, що законом про господарське товариство відсутні які-небудь обмеження при укладанні надання згоди на укладання цього договору, тому неправомірним є застосування статті 72 закону України про акціонерне товариство. Також хочу зазначити щодо відсутності порушених корпоративних прав у Макарова Костянтина Григоровича внаслідок укладення оспорених правочин. Відповідно до Макаров тільки ще зазначив, що відповідно до договору порука було передано якесь майно. Однак це неможливо відповідно до суті самого договору поруки, який сьогодні ми розглядаємо. Цим договором не передається ні обладнання, ні майно. Воно є, це договір, він є не майновим. Також хочу зазначити, що жодні корпоративні права самого Макарова Костянтина Григоровича, вони не були порушені цим законом. Наприклад, таке право, як отримання дивідендів. Макаров він отримав дивіденди ще з 2005 року. Тому укладання цього договору, наприклад, цього права воно не порушувало. Також цей договір він не наніс збитки ПАТ Запорізькому сталопрокатному заводу. Діяльність ПАТ Запорізького сталопрокатного заводу у зв'язку з укладенням цього договору вона також не була обмежена. І сталопрокатний завод він діяв. І саме цей договір він не привів до того, що була порушена справа про банкрутство. І за цим договором ПАТ Запорізький сталопрокатний завод не сплатив жодної копійки. Тому мені не зрозуміло, яким чином саме були порушені права Макарова. І він цього не довів. Прошу рішення Господарського суду Запорізької області від 19 липня 2016 року та постанову Донецького апеляційного господарського суду від 17 липня 2017 року скасувати справу, передати до Господарського суду Запорізької області для нового розгляду по суті. У мене все. У вас є запитання? Будь ласка, що ви хочете ще додати? Додати, як на вулиці, в російському мові. Будь ласка, як вам звично? Так. Перше, хочу сказати, що Нагік була санатором, потім стала ліквідатором.
И решение суда, которое нас ссылается, да, оно было два дня назад, но оно не вступило в законную силу, потому что это суд первой инстанции. И все. Кто там будет оспаривать, это, то есть он не прошел еще апелляцию, поэтому суд первой инстанции. Решение суду да. Набывает ухвалы в справах про банкротство, это для ведома набывает чинности с момента их проголошения, але может быть оскаржено. Тобто це нюанс, який існує у справах про банкротство. Да. Рішення ще ніхто не бачив. Оно еще даже не опубликовано, поэтому я и сказал, что мой кто-то будет и обжаловать. Так, да, то, что касается, на то, что ссылается на решение господарского суда, я хочу сказать, что может, если это можно так сказать, что я смотрел брифинг председателя Верховного суда, и она утверждала, что да, есть всякие решения, которые, но любое решение, которое самое свежее, оно более... Про наявление решения, на яке посилалось арбитражный керуючий Верховного суду 30 січня 2018 року. Во-первых, если позволите. Вы про это решение мало на увазі? 30.01 там было решение, по которому мне было отказано в иске по тому, что я не порушены мои права. Там предприятие осталось, там я остался владельцем, совладельцем, там было ООО, и не было отказано, потому что не порушены мои права, потому что предприятие осталось живо. И я не буду рассказывать дальше, но это то решение не такое же, как наше дело. Оно абсолютно не совпадает, потому что там, еще раз, отказано мне было, потому что не порушены мои права. Здесь суд признал порушены мои права. Потому что акции у меня были, я в Вильно должен, имею право володіти своим майном, а у меня их забрали. Банкротство привело то, что не, Нагі говорит, что ликвидатор говорит о том, что ни одной копейки не заплатил завод. Завод отдал все имущество свое, все станки, все оборудование, базы. И поэтому перестал существовать. Потому что когда у завода с полным циклом забирают имущество, он перестает существовать. Это торговая организация, это завод. И именно банкротство фигурировал этот, в том числе этот договор. Поэтому суд первый раз рассматривал это дело, второй раз рассматривал, апелляционный суд два раза рассматривал, высший господарский суд рассматривал и признал, что порушены мои права. Именно порушены, потому что я потерял свое имущество, это противоречит и Конституции Украины, и Конвенции о защите прав на человека в Украине. Это то, что касается того, на то, что ссылается на них. Ну, у меня все. Суд удаляется за нарочение. Черкаському не подавали клопотання, щоб він не знімав вас? Суд там знімає запорізький? Не подавали такого клопотання? Так, звісно. Я не надаю вам дозвіл на знімання. Я про це зазначала, щоб вам
хочу. Я тебе говорю, полчаса я напишу в позвонок, но автоматически. Відкладення розгляду справи на 4 квітня на 15.30. Судове засідання закінчене. 4 квітня 15.30. З огляду на посилання на певні рішення Верховного суду.